Всім привіт, друзі! Це нова серія Кібілі Туалет! Да. І ми дивимося серію до кінця. От який дурачок йому гідро прицейкав. Ой! Ой! Ти що робиш? Як в паразита оця висунулася оця штука і забрала його лінзу. І такий фіолетовий екран робиться. Це гіпноз фіолетовий. Чисто я на роботі зі своїм другом. О, дивіться. Чисто я на роботі зі своїм другом. Аж бан! Просто! Чо ти мені зробив? Це ти? Ой, побився. Що ж тепер? Заказували? Він такий, ой-ой-ой, має ще понос буде. Такий, все, я улітаю, мені швидко на туалет треба, я просто огірка із молоком. А я, походу, таблетки не випив, от для, ну, валеріанку не випив. Ну, нічого, і так поділюємося. Ножик заказували? Типичний я, коли мене обіжає друг. Мене, коротше, такий друг в школі є з Діма, він, коротше, не слухняний. Чисто оце Скібіді учений, це він, а це... Чисто ті в мене, я, це мій друг. От я хочу дивитись, ви щас оце все робить. Я розв'язився на друга. А, ні, це... Ще дополнительно взорвалося всередині механізму. Подумаєш, чуть-чуть? Ні, ні, ну тут нічого. Я зараз хочу цю серію одну. Вона хоч і стара, але мені вона потрібна, щоб зробити один прикольчик. А це? Джетпак на вантажі. Де? Перше появлення камерамена. Где? Да, короче, не надо. Нет, вроде бы я хочу. Сейчас, сейчас мы это перелистаем. О, подожди. Вот здесь стоит мальчик. Вот здесь. Здесь скибидист. Это моя училка. А я вот. Когда мне училка поставила двойку. Как я ее ударил?